наступає зараз такий період часу, можливо, це зв'язано із святами, які в нас були, і новорічні, і різдвяні. В нас зросла кількість людей, хворих на коронавірус. Це може бути підтверджено тим, що останніми днями до нас звертається більше пацієнтів, і разом з тим проводиться більше обстеження на коронавірус. Наприклад, за останні кілька днів відсоток людей, які звертаються за допомогою і за обстеженням, значно зріс. Наприклад, якщо взяти в порівнянні з вчорашнім днем і сьогоднішнім, зросло кількість людей, які зроблено ПЛР-тест, це 28 чоловік. Навіть і в порівнянні з тим, що якщо брати кількість, раніше було позитивних і зараз, воно теж кількість людей збільшилося. Це говорить про те, що як би не було, поряд з кожним з нас може бути людина, яка є або хвора, або інфікована, але ще не має проявів симптомів. Тому я би хотіла звернутися до всіх людей, які мене зараз можуть почути, жителів нашого району, про те, що треба максимально бути обережним, знову зменшити відвідування масових заходів. І поряд з тим, якщо навіть ви десь йдете, відвідуєте будь-який заклад, дотримуйтеся засобів захисту. Це один з перших засобів, це є, який кожного з нас може оберегти, це є носіння маски, миття, дотримання після того, як ви побували там в будь-якому закладі, миття рук і дотримання дистанції. Це три умови, які найбільше відіграють роль в тому, щоб людина не заразилася на коронавірус.